9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Одного українського бійця поранено сьогодні на сході країни. Під ранок бойовики вдарили з гранатометів і кулеметів по Лебединському на півдні Донеччини. За минулу добу 7 ворожих обстрілів, здебільшого з мінометів, зокрема і важких. Вогнем у відповідь армійці знищили 3 бойовиків і ще 3 поранили. Поранених українських армійців лікують у військових шпиталях. Один із таких у Маріуполі напередодні отримав нове обладнання. Яке бачив Геннадій Вівденко? Це 61-й маріупольський шпиталь. 2 дні тому сюди доправили 2 поранених забороненою Мінськом. Міною калібром у 120 міліметрів. Об'єднані сили не залишили зазначені дії без відповіді. Ворог отримав сповна. Розуміючи те, що нашим воїнам необхідне якісне лікування, ми сьогодні передаємо медичне устаткування. Тут допомога на більш ніж 500 000 гривень. Найголовніше – ортези для поранених суглобів. Одного з тяжко поранених уже евакуювали до Дніпра. Інший продовжує лікуватися тут. Особисто з рук командувача операції об'єднаних сил отримує козацький хрест 1-го ступеня. Ну, пойдем на поправку и будем бить врага дальше, да? Естественно. Пока не выйдет. Хоть сегодня на позицию. Сегодня не надо? Да, то есть каждый день у нас проводится эвакуация на Днепро, на Запорожье. То есть, не выстачает, чего не выстачает? Ну, сейчас все выстачает. Это такое, нема, что, не то, что там сейчас уже досвід уже набрались, тому порівняно з 14-м роком, 15-м, це є чим зрівняти. За кілька десятків кілометрів звідси, після масованої атаки російських найманців, довелося серйозно провчити ворога. Ворог настільки неочікуваний і непередбачений, тому ми очікуємо на різноманітні обставини та на найстріднішу обстановку. Бувають іноді обстріли з іншої сторони, а так все нормально. Розуміло. Відповідь адекватно даєте? Так точно. Напередодні виборів, за даними розвідки, які оприлюднив Сергій Наєв, слід очікувати агресивних дій ворога. Ми очікуємо провокаційних обстрілів, ми очікуємо обстрілів навіть із важкої артилерії. Голосування відбудеться на спеціальних виборчих дільницях, які утворили рішенням Центральної виборчої комісії. Кожному військовослужбовцю буде дано право свого волевиявлення. Поки що після завданих втрат ворог принишк. Вдень після Маріуполя не чутно пострілів, утім ця тиша оманлива, вважають наші солдати. Інтенсивність бойових дій у Приазов'ї дещо знизилася, але ситуація загалом залишається неспокійною. Наші військові очікують початку провокативного вогня з боку противника щохвилини. Геннадій Вівденко, Вадим Ревун, Віталій Ліщук. Новини телеканал «Інтер» із Донецької області. Знову смерть цивільної особи на лінії розмежування. На КПВВ станиця Луганська померла 85-річна жінка. Ситуація на контрольно-пропускних пунктах з боку окупантів залишається складною. Люди змушені довго чекати. Належних умов для перетину тимчасового кордону немає. Від початку року в чергах на контрольно-пропускних пунктах Луганщини померло вже 5 людей. На Закарпатті в занедбаному стані опинилася єдина лікарня Великоберезнянського району. Частина споруди просідає, пацієнти скаржаться на відсутність опалення. Чому занепадає заклад, дізнавалися наші кореспонденти. Потріскані стіни, просідає дверна рама. Вікторія Савка показує кабінет, де щодня кількадесят пацієнтів проходять фізіотерапевтичні процедури. Страшно, але що робити, не є де бушися звернути, мусить з дітьми ходити. Уже кілька років поспіль пацієнти Великоберезнянської райлікарні лікуються в таких умовах. Праве крило медзакладу розвалюється на очах. Триповерхова будівля майже на 40 місць просідає. Стіни в глибоких тріщинах, підлога йде хвилями. Однак і це не єдині проблеми закладу. Холодно. Ну так коли, як знаєте, є погода. Вонка мало тепліше, та й тут тепло, а так. Та то вже не то батареї холодні. У палатах терапевтичного відділення холодно, а з розеток стирчать оголені дроти просто над головами хворих. Стіни уражені пліснявою. Заступник головного лікаря каже, донедавна зі стін ще й капало, бо дах лікарні був дірявий. Усе затекло, стіни потекли, всякі уголки все попліснило, тому що треба було відповідні кошти. Значить, знайшлися кошти.
Використано десь коло 350 тисяч гривнів. Голова райдержадміністрації розповідає, минулого року кошти на ремонтні роботи отримали. Розпочали реконструкцію дитячого відділення, лагодять і покрівлю. Замінили 150 метрів труб водопостачання. Однак, коли їх запустили, жахнулися. Лічильник, як почав крутити, то там тоннами води йшло у день. І коли ми вже то засекли, що там все протікало, от така приблизно ситуація була з водозабезпеченням. Великоберезнянський район дотаційний на 84%. Близько 2,5 мільйонів гривень йде на утримання закладу. Для косметичних ремонтів на поліклініку та лікарні виділили майже 70 тисяч гривень. І цього катастрофічно не вистачає. З обласного бюджету пообіцяли 1,5 мільйона на ремонт теплотраси. А ось праве крило будівлі, що просідає, сподіваються полагодити коштом спонсорів. Або то буде в вигляді, допоможуть нам Євросоюз. Ну, теж кошти треба. Кошторисна документація, може, 150-200 тисяч гривнів. Тож надія лише на те, що гроші віднайдуть. Інакше, кажуть лікарі, перший поверх лікарні доведеться закрити. Іванна Іліна, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов. Новини, телеканал Інтер. Цирк із тваринами чи без? Напередодні в окружному адмінсуді Києва оскаржували рішення КМДА заборонити пересувні цирки з тваринами. Під стінами суду зібралися зооактивісти. Який вердикт, знає Магда Кривов'яз. Багатотисячні акції за цирк без тварин відбулися по всій Україні. Цирк без тварин! Цирк без тварин! Сотні опублікованих відео про те, в яких умовах отримують тварину цирку і як саме здійснюється їх дресура. Ведмеді вчать танцювати, нагріваючи під ними підлогу під певну музику. І тварина, потім згадуючи цей біль, починає піднімати лапи по черзі, просто коли лунає та сама музика. Для слонів використовують так звані анкуси, це великий гак, який на арені можна побачити таку велику тростину з квіткою в кінці. Будь-яка дресура тягне за собою знущання. 3 роки шаленої боротьби, і зрештою, в деяких містах України, Києві, Івано-Франківську, Львові, Дніпрі та Рівному на місцевому рівні чиновники забороняють шапіто. І ось рік по тому під окружним адміністративним судом Києва знову збираються зоозахисники з тими самими гаслами, що і раніше. Адже тут слухають справу проти рішення столичної влади заборонити пересувні цирки з тваринами. Ми за цирк без тварин! С самого детства я, в принципе, ненавижу эти цирки с животными, и в детстве я плакала по этому поводу. Это неоправданная жестокость. Вони утримуються в клітках неналежної площі, тобто вони не можуть ні лягти, ні сісти, їм не дають води, вони постійно закриті. Ви розумієте, от для людей найгіршим покаранням для людини є позбавлення волі за страшні злочини, за що їх позбавляють волі. Продюсерський центр «Гастролі в Україні» подав до суду і вимагає скасувати заборону КМДА. Засідання тривали майже рік, проте на вирішальне слухання представники позивача не приходять. Від позивача з'явилися? Від позивача не прибули, так? Да? Однак передають клопотання про відкликання позову. Суд таке прохання задовольнив. Адміністративний суд ухвалив клопотання представника приватного підприємства «Продюсерський центр «Гастролі в Україні» задовольнити, залишити без розгляду позовну заяву. А це означає, що розпорядження КМДА залишається дійсним і жодних виступів пересувних цирків з тваринами, принаймні у Києві, не буде. Магда Краєва, Сергій Месоєдов, новини, телеканал Інтер. Американський штат Небраска занурюється під воду. Стихійне лихо викликали потужні зливи і весняна відлига. Розлилися річки Міссурі і Плат. Негода вже забрала життя щонайменше 3 людей. Синоптики зафіксували рекордний рівень води у більшості районів штату. Міста буквально перетворилися на острови. Місцевих мешканців масово евакуюють. У тимчасових притулках зараз уже понад 1000 людей. Поліція затримала 2-го підозрюваного у стрілянині в нідерландському Утрехті. Обвинувачення фігурантові наразі не висунули, тривають допити. Правоохоронці досі розглядають кілька версій причин цього інциденту. Що відомо у справі, дізнавалася Тетяна Логунова. На цих кадрах затримання стрілка із Утрехта Гьокмена Таниша. Уродженця Туреччини, який проживав у Нідерландах, поліція заарештувала у житловому будинку в центрі міста. Усю ніч його допитували, але мотиви нападника і досі встановити не вдалося. Принаймні, правоохоронці розробляють 2 версії.
Одразу після стрілянини основною версією слідства був терористичний акт. Влада Утрихта до максимального підвищила рівень терористичної загрози. Пізніше з'явилося ще одне пояснення. Стрілок міг відкрити вогонь на ґрунті сімейної суперечки. Він нібито хотів убити власну родичку, а поцілив ще й в людей, які намагалися захистити жінку. Втім, більше правоохоронці схиляються все ж таки до версії теракту. ЗМІ повідомляють, в автівці стрілка знайшли лист, який вказує на терористичний слід. Його зміст не розголошують. Але відомо, що крім Гьокмена та Ниша затримали ще двох людей, які можуть бути спільниками. Паралельно з владою Нідерландів власне розслідування проводить і Туреччина. Одні кажуть про особисті мотиви, другі про теракт. Шеф нашої розвідки працює над цим питанням. Він пообіцяв зателефонувати, як тільки вдасться зібрати інформацію. Чекаємо. Утрехтський стрілок – добре відомий місцевій поліції. Його не раз притягали до відповідальності за крадіжки, пошкодження майна і замах на вбивство. А два тижні тому проти нього почався черговий судовий процес за звинуваченням у зґвалтуванні. Тетяна Угунова, Павло Лисенко, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Тереза Мей проситиме Брюссель відкласти Брекзит. Листа з відповідною пропозицією британська прем'єрка має надіслати президентові Європейської ради Дональдові Туску до 21 березня, першого дня дводенного саміту лідерів ЄС. За відтермінування Брекзиту, який був запланований на 29 березня, на минулому тижні проголосував парламент. ЗМІ повідомляють, що вихід країни з Євросоюзу зможуть перенести на термін від 3 місяців до 2 років. Рішення про це мають одностайно схвалити всі 27 країн-членів ЄС. У Казахстані паніка. Після раптової відставки Нурсултана Назарбаєва в країні здорожчав долар. Люди масово скуповують валюту. Деякі обмінники через такий ажіотаж тимчасово припинили працювати. Якщо о 21:30 за часом Астани долар подекуди продавали за курсом 378,5 тенге, то вже за півгодини американська валюта здорожчала до 385 тенге. Нурсултан Назарбаєв, який незмінно очолював Казахстан 29 років, склав повноваження напередодні. Уже сьогодні обов'язки очільника держави тимчасово виконуватиме спікер Сенату. Як змінився Казахстан за роки незалежності, розповість Аліса Орлова. У вівторок прес-служба президента Казахстану анонсувала звернення Нурсултана Назарбаєва до народу в ефірі головних національних телеканалів. Про що саме говоритиме президент, ніхто не знав. Я прийняв непросте для себе рішення сложить в себя полномочия президента Республики Казахстан. В этом году исполняется 30 лет моего нахождения на посту высшего руководителя нашей страны. Я был удостоен великой чести моим великим народом стать первым президентом независимого Казахстана. Виконувачем обов'язків президента до наступних виборів своїм останнім на посаді указом Назарбаєв призначив Касима Жомарта Токаєва. Сам Назарбаєв після відставки, яка набуває чинності 20 березня, очолить Раду безпеки Казахстану. Назарбаєв – рекордсмен за тривалістю перебування при владі на пострадянському просторі. За ці роки, за його словами, Казахстан зазнав радикальних змін. Которые мы пережили, как пала Советская империя, оставив нам неразберюху, душевную смуту, разрушенную экономику и политику. Не хватало продовольствия, товаров первой необходимости, сплошная безработица. В одночасье, потому что остановились все крупнейшие заводы. Казалось, наступил настоящий коллапс. Это был вызов, и мы этот вызов приняли. Стали енергічно прокладувати свій казахстанський путь розвитку. Нурсултана Назарбаєва часто звинувачували в авторитаризмі та придушенні інакомислення. У перші роки правління він розпустив опозиційний парламент, а потім зібрав новий, але вже з обмеженими функціями. Повноваження Назарбаєва багато разів продовжували і, зрештою, обмеження щодо кількості президентських термінів у 2007-му взагалі зняли. Водночас у 2010-му він отримав довічний титул лідера нації. У квітні 2015-го на дострокових виборах його переобрали вже в п'яте. Він здобув майже 98% голосів. Термін повноважень 78-річного Назарбаєва спливав у квітні 2020-го. Аліса Орлова, телеканал «Інтер».
Уряд Італії не дозволяє судну з мігрантами заходити в порт. Днями катер під італійськими прапорами врятував біля берегів Лівії 49 біженців. Гумовий човен, яким вони намагалися дістатися Європи, затонув. Серед порятованих 12 дітей. Міністр внутрішніх справ Італії заборонив судну перетинати кордон країни. Наразі його оточили 3 патрульні катери італійської фінансової гвардії та берегової охорони. На іспанській Мальорці з 1 квітня подекуди заборонять вживати алкоголь. У такий спосіб влада прагне уникнути проблеми з п'яними туристами. Нові обмеження стосуються 6-кілометрового пляжу Плая де Пальма та 4 центральних зон курорту. Розмір штрафу може сягати 3000 євро. Торік на Мальорці сталося щонайменше 15 випадків, коли туристи у стані алкогольного сп'яніння випадали з балконів. 8 з них загинули. Замість того, щоб дивитися під ноги, вони дивляться на екрани смартфонів. Така проблема не оминула і Південну Корею. Там гаджетозалежні пішоходи вже не раз ставали жертвами дорожньо-транспортних пригод. Як південні корейці борються із цією проблемою, розповість Оксана Гашева. Південно-корейське місто Ільсан може похвалитися найвищим в світі рівнем смартфонізації. Гаджет тут має майже кожен житель. Деякі не хочуть випускати смартфон з рук, навіть коли переходять дорогу, через що не помічають ні світлофори, ні автівки. Щоб запобігти виникненню ДТП, адміністрація міста вирішила попереджувати водіїв про необачних пішоходів. На перехрестях з'явилися вогні, лазерні промені та табличка з написом «Увага! Смартфонові зомбі!». Розробники припускають, що вони змусять водіїв пригальмувати перед переходом, куди невчасно може вийти гаджетозалежний пішохід. Сенсорний датчик та тепловізійна камера фіксують рух транспортного засобу чи пішохода. Коли об'єкт наближається, ліхтарі на дорозі починають миготіти. Попередять про наближення до проїжджої частини і самих смартфонових зомбі. Для них розробили додаток, який видає оповіщення про перехід дороги та блокує на цей час екран. Зазвичай я в телефоні, навіть коли йду вулицею. Через це я часто врізаюся в інших людей чи натикаюсь на щось. Я думаю, цей додаток дійсно корисна річ. Системою оповіщення управляють радіолокаційні датчики та спеціальні камери. Обладнати нею один пішохідний перехід коштує приблизно 13 тисяч доларів. Жителі міста стверджують, ці гроші адміністрація витратила не дарма. Завдяки цим вогням я почуваюся спокійніше. До того ж, вони змушують мене частіше озиратися навколо. Мені б хотілося, щоб такі ліхтарики були на кожній вулиці нашого міста. За останні 5 кількість ДТП, пов'язаних зі смартфонами, збільшилася удвічі. Більшість інцидентів трапляється в проміжку з 3 до 5 вечора, коли підлітки повертаються зі школи, втупившись у смартфони. Якщо досвід Ільсана по боротьбі з аваріями виявиться успішним, такі системи оповіщення встановлять по всій країні. Оксана Гашева, новини, телеканал Інтер. В Австралії знайшли гігантську сонячну рибу. Рідкісну істоту завдовжки майже 2,5 метри виявили неподалік гирла річки Мюррей. Спочатку здалека рибалки подумали, що це шматок деревини. А коли підійшли ближче, не повірили власним очам. Не повірили і користувачі соцмереж. Фото з рибою сприйняли за фейк. Що могло стати причиною її загибелі, невідомо. Ймовірно, кажуть риболови, це поліетиленові пакети, які сонячні риби часто сприймають за медуз і їдять їх. Килими з майже 25 тисяч пластикових закруток до пляшок з-під води виготовили в Сараєві. Його склали до Міжнародного дня перероблення вторинної сировини. Мозаїку у вигляді традиційного боснійського візерунка виставили в одному із торговельних центрів міста. У такий спосіб автори хотіли привернути увагу до світової проблеми сміття та способів його переробки. Як розвиватимуться події, вже у півдні розкаже Ольга Торнер. Ну, а в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.